нарешті нормально настроїли камеру, тому що не так, як я хотів, щоб вона стояла, але ми вже настроїли камеру і думаю, все буде чудненько. Робіть каву, чай. А ми поїхали далі. Ми їдемо до Парижу. Знову. Тому що з Парижа саме кращі фракти, саме жирні фракти. Так скажемо. От, столиця Франції. Ну і взагалі по Франції саме жирні фракти. Тобто саме краще платять Франція по Європі. Мам 6,5 годин їзди. От. Про що я можу розказати? Я вже працюю на бусах півтора года. За цих півтора года я побачив 21 країну. Вроді би 21, якщо я не помиляюсь. Вроді би 21. Де я був? Був я. Австрія, Німеччина, Чехія, Італія, Іспанія, Португалія, Польща, Нідерланди, Данія. Що там ще є? Ліхтенштейн, Люксембург. Коротше, не пам'ятаю, треба дивитися. Ну і є мрія пересісти на фуру. А чому мрія? Тому що там теж, звісно, не мед. На тій фурі працювати. Тож і 10, і 12 тисяч пробіга є. І я спілкувався з хлопцем, і 17 тисяч є пробіга, ну, тобто все під ноль викатують. Там, по-перше, заробіток краще, по-друге, 9 годин від'їздив. І ти відпочиваєш як людина. На бусі тут немає ні тахо, нічого взагалі. Їдеш як Шумахер, мабуть. Чесно, ну, вже надоїло трохи за півтора року буси. Реально надоїло вже. Ну, мене шкода, що немає категорії на фуру. Якщо б мене була б категорія на фуру, я вже давним-давно працював би на фурі і не парився б. У мене сьогодні дзвонив колега, не колега, знайомий. Разом працювали на заправці знайомого. І каже, що типа, чи в тебе є категорія на фуру. Кажу, ні, немає. Каже, у нас є робота. Будемо купляти бензовоз. Тобто їздить там чи на Румунію, чи куди вони там хочуть їздити, брати солярку, бензин, ну я так розумію, те й те, мабуть, буде братися буде. От. За один рейс виходить 15-17 тисяч. Це тобто виїхав з України, вернувся на Україну, 15-17 тисяч рейс.
Отак от. А так немає на категорію. Немає на фуру категорії, ну і мушу працювати на бусі. Ну, у мене БЦ відкрита, я це буду через 3 тижні в Польщі. Буду узнавати насчет кода 95-го. Запитаю, скільки це буде по грошах на цешку, тому що на цешки зараз платять від 300 злотих. 280 платять наші українські фірми. Поляки платять від 300, 350 є, все в залежності від того, яка фірма. Я знаю, не знайомо, а так спілкувалися, те, що він працює на цешки вже більше 3 років на тій самій фірмі, він получає 350 злотих. Їздить по Тахо, ніякого нарушення немає. Там Німеччина, Франція, Італія, Іспанія. Каже, буває таке, що коротиші є. Там, допустимо, одна загрузка, одна вигрузка, і потім, каже, переїжджаємо типу, на загрузку. Ну і, каже, стоїмося вже. Вже, каже, немає часу. А буває таке, що, каже, дальники там, допустимо, каже, в Іспанії загрузилися і там на Німеччину, на Австрію. І, каже, поїхав, каже, все платки. Каже, немає, ну, немає націоналок, немає ландувок, все платними дорогами, все їдеться. Ну, туди всунутися тяжко, тому що там в основному поляки працюють, туди дуже тяжко всунутися. Ну, я думаю, що все в мене буде добре, я здам на код 95-й. На цешку і сяду на це, тому що, ну чесно, вже буси трошки подзаїбали, я вам так скажу. Плюс в бусах те, що ти можеш заїхати там на дикий паркінг, там до моря можеш заїхати, у тебе висота 3,25. Це обична висота буса. Якщо в тебе піднімається криша, тобто криша піднімається на, там, не пам'ятаю, вроді би на 25 сантиметрів. Чи на 25, чи на 20 сантиметрів. То все, ти вже по 3, тобі 3,50 вже треба тобі дивитися акуратно, щоб пройти. По висоті. Так що будемо пробувати сісти на цешку, ну а й там і перейти на фуру. Працював я 1,5 года. Україна, Європа, на цешки, МАН-12-220, автомат, реально круто. У нас в основному були рейси Києва-Австрія. Подобалась робота, все по чіпу працювали, все чітко. Працював я Україна-Україна. На Мерседесі 817, вроді би, якщо не помиляюсь, якщо мені пам'ять не зміняє. Ну таке, я вам скажу, битий в хлам Мерседес. Хлопці його тільки купили, і там буквально через тиждень вони його пустили в рейс. Тобто особо вони нічого не робили по ньому. Зламався, значить, роби в дорозі. Ну, я в цьому не особо розбираюся. Зламалася машина, ну і
що поробиш. Значить, вона зламалась. У мене щось з горлом, а це включає кондиціонер, зразу починає горло дерти. Так що вибачайте, якщо щось буде чути звуки. Нювка в мене 50 євро, виходить, зараз по курсу теж те, який зараз є, виходить 50 євро. Є хлопці, які там получають і 250, і 270 днювку. Ну там у них пробіг 17-18 тисяч. Ну а ми побачимо 28 числа, скільки у нас буде пробіг місяць. Ну от, тому що домовлялися 12-14 тисяч робити. Подивимося, як то воно має бути. Якщо буде більше 14 тисяч, то будемо говорити про другу заробітну плату. Якщо щось не влаштує його, я буду вольнятися. Тому що 17 тисяч робити чисто по Франції за місяць, це реально дуже дохіра. Незважаючи на те, що 80% ти їздиш не автобаном, а ландувками, націоналками. От якось так. У нас нема ні готелів, нічого, ніхто нічого не знімає. Ну, майбутньому директору краще заплатити штраф. Не знаю, чесно. Я туди не лізу. Воно мені не цікаве, скажімо так. Ну, буває, що харить, блядь, допустимо, оці спарняки в нього дуже часто в нас, ну, не часто, а через день, блядь, у нас спарняки. Тобто, загрузився, чекаєш ту загрузку, і толком не можеш не поїсти, ні хуя, блядь. Тут буквально там через 15-20 минут приходить сообщення, типа все, типа друга загрузка, блядь. І там, допустим, 8 годин, 9 годин їзди, і ти за цілий день толком нічого не поїв, і ти починаєш свій час якось тулить, щоб десь стати там поїсти, перекусити. Тому що працювати голодним це не діло. Тобто треба якісь там вітаміни купляти, якісь салати. Ну, обичні ці салати саме там саме дешеві. От. Купити обов'язково купити вітаміни. Тому що є така штука, що не вистачає в організмі вітамінів, і в тебе починається лущатись шкіра на руках. Тобто це перші признаки того, що в тебе в організмі не вистачає вітамінів. От я їх постійно купляю. Я їх п'ю. Тобто я там тиждень-два, там, ну, грубо говоря, там тиждень-півтора тижні пропив їх, і я на два місяці я забувся. І знову купив собі тиждень-півтора-два я пропив, ну і тобто вітамінів вистачає. Насчет цін в Франції. Франція – дорога країна. Тобто десь в районі, це без сигарет, 15-20 євро виходить кожен день їсти, купити. Вона не з дешевих, Франція. Це, мабуть, сама
дорожча країна серед Європи. Ну, не вважає, мабуть, Швейцарію. Швейцарія теж не дешева країна, але там дешевше. Тобто тут, допустим, пачка цигарок коштує Вінстон 8,50. У Швейцарії Мальборо стоїть 8,50. Тут коштує Мальборо 10,50. Ну от. Та тут дуже дорого. І взагалі саме дешево по Європі це врахується Польща, але з тим підняття цін, що зараз є. Та я думаю, що Польща, мабуть, зараз на рівні Німеччини, а може бути. Ну, я в Польщі був, то я вам скажу те, що ну, дійсно дешевше. Намного дешевше. Десь на відсотки, мабуть, 30, це 100% дешевше. Тому що ми тут розраховуємося в євро, ми вважаємо, типу конвертацію робимо. Там, допустимо, зараз євро по 4,80. Там потратили там 20 євро, перекинули, там помножили там чи поділили на 4,8 і побачили, скільки ми потратили на закупи. Але в кожного, хто їздить по Європі, там неважно, там на бусах, на фурі, є приложення банка, і він бачить, скільки зняло з карточки грошей. От і все. Так що так от. Я пам'ятаю, що в школі навчався. Десь мені, я не пам'ятаю, який то клас був. Шостий чи то сьомий. Ну і там кожного запитують, ким ти хочеш стати. Ну там. Тим, там, хто там інженером, ну я не точно вже не пам'ятаю, ну і мене запитують, а ким ти хочеш стати? Ну я сказав, я хочу бути дальнобойщиком. Ну, звісно, всі посміялись, тому що мене мама виховувала одна, тобто нас в сім'ї троє, я брат і мама була. От. Да, я ще поки на фурі не їжджу, я їжджу по Європі. Але я до цього йду. Неважно, в скільки років ти сядеш на фуру, але щоб ця мрія збулася, я до цього йду. Тобто була б в мене категорія на фуру з моїм опитом, мене б люба фірма забрала з руками, з ногами, тому що я півтора роки вже працюю на бусі, чисто по Європі. Повністю все знаю, там, як там цимерки писати, маршрути проваджувати і тому подібне. Ну, на фурі там зовсім друга специфіка. Там є, допустимо, фірми, які в них вже свої встроєні, навігація своя встроєна. Там вони там присилають тобі завдання. Ти подивився, тобі прислали загрузку, сразу ж на загрузку тобі присилають на GPS. Координати цієї фірми, ти просто нажимаєш старт і поїхав. Все, більше там нічого не треба. Є такі, що немає своїх GPS-ів, а купляєш сам GPS, сам пролажуєш маршрут, дивишся там подзнаки, незнаки, ну так далі, тому подібне. Ну, у мене знайомий зараз працює теж по Європі. На холодильнику, звісно. 75 чи 80 євро він получає на холодильнику. Ну, в них двійний екіпаж. Вони там Іспанія, там Португалія, Данія, ну такого плану. Тобто в них в основному буває ну, практично дальняки. От. Я наголошую, що не важливо, скільки ти сядеш на фуру. Важно те, що ти йдеш до цього. Так, да, я би раніше зробив би права на фуру,
Але так мене склалося те, що в мене мама сильно захворіла. Ну і як мама мені покійна казала, хто не народився, той помирати не буде. Це воно такі. Да, дуже тяжко, я вам скажу, дуже тяжко втрачати своїх батьків. Це дуже тяжко, повірте. Я був тоді в рейсі, працював Україна-Європа на Євеко 17 палєтки, теж чисто по Тахо. Там я не пам'ятаю, куди ми там їздили, на Словаччину чи на Словенію, щось типу такого плану. Ну, я стояв на паркінгу, як стояв, там, виходить, ми їздили в Україні, грузилися, на заводі вигружалися, там 2-3 дні стоїмо, щоб не ганяти машину впустую. Ми там вже ж загрузилися і назад їдемо вже з товаром. Що ми возили, я не буду говорити. І стояв на паркінгу, ну і подзвонили мені в, чесно, я вже не пам'ятаю скільки, чи то в 4, чи то в 3 ночі до мене подзвонили. Ну і сказали мені таку незручну, навіть незручну, страшну вістку. І в мене тоді життя кардинально, я потім, не те, що життя, а просто я почав дивитися на життя. Вже зовсім по-другому. Зовсім по-другому. І отак от. Приїхав додому, пусту вже хату, можна так сказати. У мене поначалу криша поїхала. Дуже тяжко, хлопці. Ну, це, повірте, це, по-перше, тяжко, по-друге, страшно. Тобто, те, що ти не знаєш, як далі бути.